Не так давно ця стежка, яку облаштували лісівники, перетворилась на хресну дорогу. Не без допомоги місцевих вірників тут встановили дерев'яні хрести. Кожен проходить 14 стацій, так би мовити, 14 образів трагічного ходу Ісуса на Голгофу. Тож цей шлях для християн набув символічного значення. Науковці ж цю місцину вважають насправді унікальною. Унікальність цієї місцевості полягає в тому, що вона є останньою горою Карпатської гряди. Далі у південному напрямку, південно-західному напрямку розташована Притисянська низовина, яка плавно переходить у Придунайську низовину, які разом створюють Карпатський котлован. Котлован ще в доісторичні часи був Панонським морем. Нині на його місці залишився цінний для науковців та дослідників спадок. В процесі тектонічних змін море відступило, і на схилах цих наших гір, які були берегами цього моря, залишилися елементи ще тої доісторичної природи. В цьому полягає їхня цінність. Оскільки заказник загальноботанічний, тут проростає багато червонокнижних рослин, трав, мохів, які мають екологічну і природничу наукову цінність. Площа заказника Чорного Ра близько 800 гектарів. У цій місцині можна побачити насправді унікальні види рослин, які не зустрічаються більше ніде в Європі. Одна з таких рідкісних порід – ясен білоцвітний. Це є єдине місце зростання цієї породи у дикому, у природньому середовищі в цілій Україні. Слава Богу, популяція ясен білоцвітного почуває себе добре. Його ареал розширюється. Якщо в Червоній книзі в 70-х роках було зафіксовано, що вона росте на площі 0,25 гектар, то тепер уже більше 5 гектар займає ця порода. І ми вже більше 10 років займаємося штучним його розведенням і розповсюдженням у природу нашого району і нашої області. Збереження унікальної флори – завдання номер один для працівників лісової галузі. От для науковців ця місцина ще не до кінця розгадане сховище земних скарбів.